І мова не тільки про експонати, картини чи культурні артефакти. Росіяни зруйнували десятки українських музеїв, і їх експозиції вже не повернути. Приміром, художній музей Куінджі в Маріуполі. Внаслідок влучання російської авіабомби він повністю зруйнований. У роковини знищення будівлі створили його цифрову реконструкцію. До повномасштабного вторгнення в музеї зберігалося 600 картин, 950 графічних робіт, 150 скульптур і 300 предметів декоративно-прикладного мистецтва. А як щодо відповідальності росіян за ці злочини? Більше про це поговоримо з міністром культури та інформаційної політики Олександром Ткаченком. Я вас вітаю, пане міністре, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, крадіжки, вивезення витворів мистецтв – це є одним із воєнних злочинів. Це те, що заборонено Гаазькою конвенцією. Але грабунок наших музейних фондів росіянами вже налічує десятки тисяч витворів мистецтв. І вже йде мова про грабунок культурної спадщини за масштабом рівнем нацистському. Тим не менше, у Росії наші фонди вже починають привласнювати, оформлюючи їх юридично. От для чого вони це роблять, для кого, власне, якщо міжнародним правом злочин вже означений? Приховати, власне, свій злочин. І те, що Путін підписав закон чи указ, я не знаю, про те, що музейні об'єкти, які належать українському музейному фонду, тепер мають належати російському музейному фонду, пряме свідчення того, що стався цей злочин. Про кількість об'єктів достеменно можемо говорити лише тоді, коли можемо мати доступ до, власне, викрадених робіт. Так, як ми зараз маємо доступ в Херсоні. І, власне, всі ці факти зафіксовані, в тому числі завдяки міжнародним експертам, і передані до ЮНЕСКО для того, щоб запобігти незаконному трафіку музейних експонатів. Але крім найбільшої крадіжки з часів Другої світової війни, ми маємо так само найбільшу евакуацію часів Другої світової війни, яка ставалася під, так мовити, акомпанемент снарядів, вибухів з прифронтових міст до більш безпечних міст в Україні. Ви сказали, що можемо протистояти і вже створюються реєстри. Власне, в Україні створюються реєстри, чи ми співпрацюємо? Ага. Ми в Україні створюється реєстр, який має бути в тому числі верифікований міжнародними експертами для того, щоб запобігти незаконному трафіку. Нами надані пропозиції для наших партнерів щодо того, яким чином компенсувати, власне, втрати наших музейних фондів. В Росії є така чудова організація Россотрудничество, яка володіє багатьма приміщеннями по всій землі, в усіх столицях. Є ці так звані культурні будиночки, які є дахом для російських спецслужб. Накладання не просто санкцій, а арешту і конфіскація цього майна дозволить нам повернути в тому числі наші цінності. Так само, як і репарації за ті військові злочини, які завдані для української культурної спадщини. Нагадаю, це понад 1300 об'єктів культурної інфраструктури, які зазнали пошкодження або руйнації повної. Ви сказали, наймасштабніша евакуація. Можете поділитися деталями цієї евакуації, чим вона особлива, які складнощі? Ні, ділитися будемо після війни. Добре. Тоді давайте поговоримо ще одне джерело, де ми можемо дізнатися, звідки ми можемо дізнатися, що це наші картини, наші витвори мистецтва, це ринок, це аукціони. Яким чином це питання контролюється, з ким ви співпрацюєте? Я знаю, що є реєстр міжнародної організації Art Lost Register. Чи співпрацюєте ви з ними? Ми в першу чергу співпрацюємо з ЮНЕСКО, тому що там мають бути затверджені, верифіковані крадіжки української спадщини. І після того відповідні органи, в тому числі і правоохоронні різних країн, отримують підтвердження цієї інформації. І давайте поговоримо ще про договори, про те, що росіяни прагнули прибрати до рук інші наші цінності, про те, цьому вчасно вдалося завадити, про договори, які були розірвані, договори оренди з представниками УПЦ. Вони мають покинути територію заповідника, і нині ревізійна комісія працює у Києво-Печерській лаврі. Що вдалося, які подробиці цієї роботи, що вдалося з'ясувати?
Це не договір оренди, це угода про безкоштовне, так мовити, користування територією Нижньої Лаври, укладена за часів режиму Януковича. Заповідник надіслав відповідно до закону попередження про те, що ця угода розірвана з точки зору порушення власне умов цієї угоди. Відповідна комісія, в тому числі з правоохоронцями, зараз працює на території Нижньої Лаври. Йдуть від об'єкту до об'єкту, перевіряючи не тільки нерухоме майно і, власне, характер його користування, в тому числі і незаконні забудови, які там з'явилися без різних дозволів на об'єкті ЮНЕСКО. Але так само, що важливо, перевіряють інформацію стосовно місця знаходження і стану справ з понад 800 плюс об'єктів музейного фонду, включно з мощами святих, які знаходяться в печерах. Як тільки комісія завершить цю роботу, ми зможемо надати громадськості інформацію про те, що було, власне, в якому стані все це зберігається, але це не буде, так би мовити, підставою для того, щоб 29 числа не припинити дію цієї угоди про безкоштовне користування територією Нижньої Лаври. Чи є загроза, що можуть вивезти щось, що, наприклад, не було записано, що воно зберігається там? Чи взагалі можуть бути такі артефакти? Пане міністре, ви нас чуєте? Так, я вас вже бачу. Дзвонять по дорозі, так. Зрозуміло. У вас робочий день ще не завершився. Отже, чи можуть бути такі артефакти, які були не внесені, тобто які вони можуть вивезти незаконно? На території Лаври працюють правоохоронні органи, працює комісія. Маємо все це зафіксувати. Я думаю, що перед Богом Московський патріархат і так вже завинив. З огляду на колаборацію з росіянами, багатьох їхніх представників. Гріх на душу, сподіваюся, вони не брали більше. І ще, які ще об'єкти можуть таким чином повернутися у власність держави? Ми діємо згідно закону. Наприклад, в Почаївській лаврі припинено дію угоди, вірніше, не припинено, вона закінчилася стосовно одного з храмів. В Чернігові стосовно деяких об'єктів, які належать державі, так само, як і Нижня Лавра, було припинено минулого року дію таких угод. Відповідно, ми послідовно, підписуючи акти прийомки передач, як сталося з Успенським собором та трапезною церквою на території Верхньої Лаври, будемо повертати державі управління та керування такими об'єктами. Я вам дякую і за вашу роботу, і за те, що знайшли все ж таки в напруженому робочому дні час на нас. З нами був у прямому ефірі Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.